У Запоріжжі розшукують жінку, чия 4-місячна дитина померла вчора за невідомих обставин. Все сталося тут, у самісінькому центрі міста. Це будинок номер 52 по вулиці Патріотичній. Вчора ввечері сюди викликали медиків до маленької дівчинки. З приводом до дитини 4 місяців без свідомості та не дихає. Одразу на місце події була направлена бригада дорослої реанімації. В допомогу до цієї бригади одразу була направлена бригада дитячої реанімації. Бригаду зустріла на вулиці невідома жінка. Дитина була загорнута в лахміття та передана працівникам екстреної медичної допомоги. Протягом кількох хвилин за життя немовляти у кареті швидкої боролися 2 бригади медиків. Однак врятувати малечу не вдалося. На жаль, реанімаційні заходи виявились неуспішними. Зі слів сусідів, у цій квартирі живуть 2 братів. Одного з них, Андрія, минулого року посадили за ґрати за розповсюдження наркотиків. Він, за словами місцевих, і є батьком маленької дівчинки. Останні кілька років тут жила і мама дитини, 29-річна Софія. Летом їх, накрили, в общем, їхній притон в плані наркоти, і от його забрали. Його посадили, я так понимаю, вчора по розговору чисто. А что он сидит, а ее не посадили. Они наркоманы, к ним ходили постоянно люди. Тут такой проходной двор был. Про те, що у цій квартирі жила й маленька дитина, більшість сусідів навіть не знали. Маму з дівчинкою не бачили ніколи ані у під'їзді, ані на вулиці. Лише кілька місяців тому чули дитячий плач з квартири та написали заяву до поліції. Однак жодної реакції не було. Саму ж маму сусіди бачили. Нормальна, завжди підкрашена, завжди добре одягнена. А от у квартирі, де жила Софія разом з донькою, був цілковитий гармидер та антисанітарія. Ні, там притон, там ужасно, там все розбито, куча мусора, все валяється, тобто, в прямому смислі, притон. Тобто, там ні кроватки у ребенка не видела, я, по крайней мере, ні коляски, вообще нічого. Грязно, мусор, все розбито, шкафи побиті, ужасна грязь, повна антисанітарія, валяються везде там таблетки, мусор. Міська служба у справах дітей про цю жінку чує не вперше. Виявляється, що у Софії є ще 2 дітей, які проживають з батьком у Васильівському районі. 3-ю дитину жінка народила на початку вересня. У жодній лікарні новонароджену дитину на облік не ставили. Виписувалася з пологового на адресу по вулиці Патріотичній. Ми знаємо додаткову інформацію, що вона не благонадійна сьогодні, вона начебто вживає наркотичні засоби. Зі слів вчора допиту, який був на адресі, відомо, що її співмешканець відбуває покарання, а де вона зараз, теж невідомо. Нині горе-матір розшукують правоохоронці. За невиконання обов'язків по догляду за дитиною їй світить до 5 років за ґратами. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення місцезнаходження матері дитини. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, ТВ5.